Луцькому зоопарку рятують птахів. Маленьких пташенят після невдалих перших польотів знаходять мешканці і несуть до звіринця виходжувати. Про подальшу долю пернатих дізналась Катерина Курбанова. Це наш сичик, нього нам принесли ще зовсім маленького, він ще був в пуху. Це пташеня найімовірніше випало з гнізда, розповідає доглядальник зоопарку. Його в лісі знайшли люди, аби воно не стало легкою здобиччю звірів. Тоді воно було розміром з долоню, так само, як і ці троє совенят, перший політ яких був невдалим. Сірої сови взагалі був навіть трус мозку, тому що були збільшені зіниці у птаха, і в неї був такий як тремор, що вона не могла тримати голову. Діагноз підтвердив і ветлікар, тож маленьке совеня взялися рятувати, поки пташенята у вольєрі на господарському дворі. Щойно наберуться сил та підростуть, їх випустять. А у цьому вольєрі 15 врятованих лелек та сірий журавель. У частини з них травмовані ноги та крила, тож уже ніколи не літатимуть. Втім, тут для них створили комфортні умови, навіть викопали ставочок та запустили рибу, аби самі добували собі трохи їжі. Останнього лелеку принесли із дач поблизу Луцька. В нього було відкритий перелом крила, напевно, потрапив на високовольтні проводи. Серед врятованих є ще в Луцькому зоопарку і маленькі лисенята, яких намагалися продати через інтернет для полювання. Білки, пелікан і ще багато інших птахів. Реабілітовувати тих, які звикли жити в дикій природі, не просто, кажуть у звіринці. Та людям, які приносять сюди знайдених тварин, не відмовляють. Важко, тому що розуміємо відповідальність. Коли врятовуєш вже будь-яку тварину, ну наскільки просто, напевно, командним духом таке піднесення, тому що, значить, не зря ми робимо. Якщо вдається вилікувати тварину, відпускають у дику природу, та дехто залишається назавжди. Тож у зоопарку вже міркують, як збільшити площу, адже щоразу доводиться створювати для травмованих тваринок нові оселі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».